Методи 90-х на час або Буковинський спрут дії. Доброго дня, шановні друзі. Ми сьогодні починаємо чергову програму «Темрява боїться світла» і будемо говорити про те, що відбувалося на протязі 12 років на Буковині. До нас звернувся одна відома особа для Буковини і не тільки, напевно, за журналістським розслідуванням. І коли ми розпочали це розслідування, таке було враження, що насправді йде мова про одного олігарха регіонального рівня, якого пробують забрати, і, вірніше, вже забрали майно інший олігархічні чи якісь кримінальні клани. Але, розібравшись більш детально в цій ситуації, ми зрозуміли, що це зовсім не так. І хочу, перш ніж представити нашого гостя в студії, хочу, щоб ми подивилися такий хороший сюжет про цю людину, яку варто розглядати з іншої точки зору, ніж наше було враження. А втім, ви самі складете думку про нього, і тоді ми вже поговоримо з ним у студії. Отже, мова буде йти про нашого, поки що не названого, гостя, сюжет, який зараз ми подивимося, він відкриє, хто він такий є, і чим займається, і яку, я би сказав, таку місію в Україні, Буковині, і не тільки, він виконував і виконує. Народився Манолій Васильович в селі Брідок, що був засновано в 1651 році 13 козаками, які поверталися з битви під Берестечком, що відображено в історичних документах. Це одне з небагатьох сіл на Буковині, де за весь період існування не було панщини. Жителі села, вільні та духовно багаті люди, вони передавали свою любов до України, свою честь та гідність нащадкам. Двоє з цих козаків – Плаксій та Марусяк – родичі Манолія Васильовича по матері – Плаксій Марусяк та по батькові – Плаксій. З самого народження батьки привили синові любов до рідної землі, до мистецтва та глибоку віру в Бога. Батько Манолія Васильовича з першого дня і до останньої перемоги приймав повну участь у бойових діях Великої Вітчизняної війни, був учасником найважчих боїв, де був двічі важко поранений. Його дружина навіть передчасно отримала похоронку з фронту про загибель свого чоловіка. Але вистояв. Вистояв до кінця і особисто вистраждав цю перемогу. Був удостоєний багатьма медалями та орденом слави. Одразу після закінчення війни батько закінчив професійну школу комбайнерів та став першим кваліфікованим комбайнером в Заставнівському районі. В подальшому був директором заводу по виготовленню напоїв в селі Вікно Заставнівського району. Мати більше 40 років працювала лановою на полі. В 20-х роках 20-го століття мала місце чергова хвиля виїзду людей з України, Буковини та із Брідка, зокрема. Іван Марусяк, дід Манолія Васильовича, разом зі своїм рідним братом емігрували до Канади, де працювали на шахті. Внаслідок аварії на місці роботи він трагічно загинув та був похований у Канаді. Мати Манолія Васильовича у дворічному віці залишилася без батька. Проте завдяки рідному брату Івана Марусяка, що залишився жити та працювати в Канаді, до досягнення повноліття отримувала офіційну фінансову допомогу. Ще в студентські роки Манолій Васильович брав активну участь у громадському житті. Оточуючі цінували організаторські здібності та вміння керувати колективом. Творчі здібності та хист до навчання були помічені викладачами. Мене, як одного з найактивніших студентів мистецького інституту, запросили на оформлення піненського лагеру в місті Яремче, за що віддячили більше, ніж 200 стипендій. Почав свою офіційну підприємницьку діяльність, ще будучи студентом. Манолій Васильович створив та зареєстрував власну майстерню по виготовленню художніх виробів, що користувалися попитом на Західній Україні. Також в юні роки неодноразово відвідав більшість європейських країн з метою запозичити успішний досвід закордонних колег. Основну увагу звертав на передові технології. Набутий досвід Манолій Васильович втілив у життя завдяки своїм здібностям, створив передову торгово-виробничу компанію «Євробуд 21 століття», основною метою якої було впровадження технології будівництва під ключ.
Від ідей, проєктів, перспектив до готових рішень. Вміння раціонально мислити, втілювати в життя ідеї, приймати ефективні рішення та будувати перспективи проявилися в підприємницькій діяльності Манолія Васильовича. Починаючи свою справу у скрутний для країни час, в час, коли не було стабільності та впевненості у завтрашньому дні, він зумів спланувати та побудувати свою справу так, що вже за короткий час завоював авторитет та повагу інших підприємців. Завдяки вмінню вести переговори із закордонними партнерами та завжди добиватися поставлених перед собою цілей, Манолій Васильович вийшов і на міжнародний ринок. Один за одним підписувалися контракти, проводилися ділові зустрічі та приймалися далекоглядні рішення. Асортимент товару та послуг з часом розширявся, тому було прийнято рішення розширити підприємницьку діяльність. Так, в 2003 році за особистим проєктом та власними силами було побудовано перший в своєму роді спеціалізований супермаркет будівельно-оздоблювальних матеріалів «Євробуд 21 століття» у місті Чернівці. Ця будівля була відзначена нагородою та посіла друге місце на щорічному національному конкурсі «Держбуд». Це перша будівля Буковини, яка удостоїлась такої почесної відзнаки. За 9 років існування магазину через його поріг переступили мільйони задоволених клієнтів – чернівчан, жителів околиці, сусідів з інших областей та країн. Окрім якісних товарів та послуг, покупці завжди отримували цінні поради по будівництву, проєктуванню та оздобленню своїх осель. У наступному, 2004 році, відбулося розширення нашої компанії і інших містах України. І цим ми закріпили свої позиції як успішне підприємство. 2005 рік ознаменувався рядом професійних досягнень, а саме відкриття філіалу компанії «Євробуд-21» у місті Івано-Франківську, запуск виробництва металопластикових вікон та дверей, отримання ліцензії на здійснення всіх видів будівельних робіт, випуск загальноукраїнської газети «Євробуд-21», надання широкого спектру рекламних послуг, налагодження виробництва перил та сходів з використанням нержавіючої сталі. У 2006 році відбулося відкриття філіалу у місті Тернополі. Розширювалася база гуртових клієнтів. Завдяки наявності власного вантажного транспорту та добре організованій логістиці, компанія «Євробуд-21» та її власник Плаксій Манолій Васильович були вже добре відомі по всій території України. Також у Чернівцях відкрився новий супермаркет. Роздрібна мережа нараховувала уже 15 торгівельних точок. Таким чином розвивалася національна економіка та створювалися нові робочі місця. Закупівля нової будівельної техніки дала можливість в більшій мірі використати свій потенціал. Кваліфіковані спеціалісти надавали весь спектр будівельних послуг – від проєктної документації до готових рішень. Крім цього, Манолій Васильович був організатором багатьох виставок та конференцій на території України. Він завжди міг поділитися власним досвідом з іншими та обговорити перспективи розвитку галузі будівництва з партнерами. За час свого існування компанія «Євробуд-21» та особисто Манолій Васильович неодноразово ставали лауреатом премій, нагород та були нагороджені великою кількістю дипломів. Окрім професійної діяльності, Плаксій Манолій Васильович особливо визначається активною участю у суспільно-корисних справах. Це і меценатство, і благодійність, і співпраця з міською та обласною адміністраціями, направлена на покращення добробуту регіону та його мешканців. Активно підтримує ветеранів та інвалідів, воїнів-афганців, дітей-сиріт, надаючи їм практичну допомогу, організовує дитячі спортивні змагання, сприяє розвитку дитячої творчості. З власної ініціативи створив та вже більше 5 років піклується дитячою вокальною студією «Водограй». За цей період учасники студії взяли участь та отримали нагороди на всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях, а їх було більше 50. У 2010 році обраний депутатом Чернівецької обласної ради 6-го скликання. В цьому ж році відкрито новий торговельно-виставковий комплекс з виставковою залою на 300 осіб, на базі якої за особистою ініціативою створив Центр митців Буковини, осередок талановитих митців Буковини та сусідніх регіонів. За 2 роки існування центру під керівництвом Манолія Васильовича проведено десятки концертів, фестивалів та виставок регіонального, національного та міжнародного масштабів на різну тематику – музика, образотворче мистецтво, література, архітектура, народні традиції, дизайн одягу. А саме – міжнародні професійні художні виставки, міжнародні дитячі художні виставки, архітектурні виставки, виставки декоративно-прикладного мистецтва, вишивка та моделювання одягу, видання дитячих книг, видання збірок пісень про Буковину на 5 мовах, вечір пам'яті Володимира Івасюка «Пісня буде поміж нас», фестиваль народної творчості «Коломийщина» з концертом на Буковині, поетичні вечори,
творчі вечори та концерти, благодійні вечори для інвалідів Чернівецької та сусідніх областей. У 2010 році з нагоди 360-річчя від дня заснування села Брідок він ініціював конкурс проєктів пам'ятника козакам-засновникам села. У день храмового свята ним було організовано святковий захід, в якому брали участь багато артистів та ансамблів. Найбільш видовищною частиною заходу став виступ всесвітньо відомого козацького театру, що мав честь виступати особисто для королеви Великобританії. Рішенням Ради старішин українського козацтва Манолія Васильовича нагороджено срібним орденом «Свобода і честь» за багаторічну підтримку збереження та популяризацію історії та культури краю. Створений Манолієм Васильовичем Центр митців Буковини став осередком мистецького спілкування, творчої співпраці та спільної популяризації багатовікового надбання українського народу, народної пісні, поезії, образотворчого мистецтва, архітектурної спадщини, звичаїв та традицій, що освячені любов'ю до Бога та рідного краю. Вітаємо в студії козака Манолія Плаксія. Добрий день, Манолій Васильович. Доброго дня. Ми подивилися гарні слова і гарний сюжет щодо вашої діяльності, ваших коренів, які є козацькими. Починалося все дуже гарно, серйозний бізнес побудований. Як так сталося, що це все в одну мить було знищено? Ким і чому? Поки карт було маленьке, розвивалося, воно не привертало увагу. А коли набрало вже масштабів, великої цікавості, великого вже капіталу. І деякі люди, кажуть, зацікавилися оце все віджати. Ну от ми зараз подивимося сюжет, який ви нам допомогли його отримати, в епопеї років. І от я би хотів, би ви прокоментували, коли ми будемо дивитися його, поговорити про те, що насправді відбувалося і яким чином це все проходило. Отже, сюжет. Хотів би звернути увагу, що в головному слідчому управлінні Національної поліції України відкрито ряд кримінальних справ, зокрема 3.04.2013 року, 15.02.2015 року, 29.06.2017 року, також 7.12.2017 року та 15.12.2017 року. Це по статті 356 частина 2. Частина 3 – зловживання повноваженими особами, які надають публічні послуги, а також частиною 1 статті 206 протидія закону діяльності, господарській діяльності. І інші ще є статті, і я хотів би вас прокоментувати це відео, яке ми дивимося зараз. Про що йде мова? Що це захвачують і хто це робив? Це приватна територія, база, де працювало більше 200 чоловік. Там біля 5 тисяч квадратних метрів виробничо, торгових і офісних приміщень. Деякі люди зацікавлені були вдарити в саме економічний корінь, і вони, поки я уїхав, був відрядження, вони захватили приватною охороною. Далі я пішов в правовому напрямку, щоб це доказати свою законність. Але в цей час вони зуміли 40 тірів вивезти майна, і станки, і обладнання, і багато матеріальних цінностей. За цей період, поки у судах, вони мене роками затаскували мене в судах. Коли оці всі факти, які були заявлені і були правоохоронні органи, вони ці всі кримінальні справи затягували. Це були і відео, були свідки, і були ці інші факти. Цим самим вони дали можливість тим людям, які захватили цю територію і захватили це все майно, дали, що це в них не наказуємо. І вони цим зловживали. Марій Васильович, це йде мова про Лугова 11 та про вулок Луговий 21, так? Так. Отже, хотів би ще уточнити для наших глядачів, що Манолій Васильович пройшов за 7 років понад 700 судів і порушено 10 кримінальних справ про цих подіях. Ви ці кадри якраз бачите, це знов-таки в різних роки були, і, на жаль, вони ще до цього часу не розслідувані. Ми про це будемо говорити далі, але ще звертаю увагу, що крім оцих об'єктів, які ви зараз бачите на відео, було ще захоплення
будівлі по вулиці Хотинській, 49З, площею 7,5 тисяч метрів квадратних. І це буде в слідуючому сюжеті. Хотів би звернути увагу, що було публікації багатьох ЗМІ, зокрема «Свобода слова», «В темі дня», «Буковинське віче», «Молодий буковинець», «Рапортер» і багато інших ЗМІ, які про це писало. Виникає питання до вас знов-таки, чому це не рухалось? Відповідно, ці люди, які явно з правоохоронними і контролюючими органами, вони були одні спільні пов'язці. І це все кришувалося верхніми керівними полковниками і, може, і вищими чинами. І вони знали, що в них це все не наказуємо, їм це все дозволено. І як я не звертався, як не журналісти, телебачення, свідки, як по всіх інстанціях, всіх порогах обходили, добитися правди неможливо. Навіть у період мого депутатства, як обласний депутат, я не міг був відстояти свою правоту. Що тоді говорити про простого мирянина? На Буковині є така клич, що Служба безпеки кришує під 20%, міліція під 50%, а прокуратура віджимає все, 100%. Із власника робить виконавчого директора. І ти ходиш до них, стоїть власник, до них вони тебе кришують. А потім, якщо виходить, що приходять 20%, приходять ті, що 50%, кажуть, слухай, давай ми порішаємо. І ви відійдете, ми заберемо в нього 50%. Ну тут приходить потім обласна прокуратура, яка каже, слухайте, що вам 50%? Ми жмемо все. І тоді ми з вами поділимося, а він у нас буде виконавчим директором. Я можу чітко сказати, і дуже відомі ці особи, і ці фамілії, які сьогодні, які в правоохоронних органах і в контролюючих, і які вже отставники, вони розробляють професійно схеми, як віджимати майно у інших фірмах, інших людей. І чому на сьогоднішній день ніхто на Буковину не хоче вкладати інвестиції? Це знають і в Канаді, і в других областях. Багато підприємців, які позакривалися і взагалі відкрили в других областях і там процвітають. Буковина на сьогоднішній день – це є досить чорна діра на Україні. В програмі «Теми дня» каналу ТВА «Актуальні новини» з Юлією Стеранка в своєму репортажі розповіли про те, як відбулося захоплення ще одного важливого об'єкта «Магнолія Плексія». І ми зараз подивимося про це, бо ми в той час не приймали участь в журналістських розслідуваннях і, відповідно, вимушені використовувати матеріали, які підготували наші колеги із Чернівців. Ранок підприємців, які орендують приміщення в одному з бізнес-центрів на вулиці Хотинській, почався зі стресу. Будівлю оточили невідомі у камуфляжній формі та не впускали людей на робочі місця. Прийшли на роботу і рахуєте, що повністю приміщення закриті, заблоковані. Хлопці в камуфляжній формі не пускають в приміщення, не пояснюючи ситуацію взагалі. Захоплення нашого підприємства, людей в зелених масках, які називають себе приватною охороною, документів при цьому ніяких не представляють. Згодом стало відомо, що приміщення заблокували нові власники будівлі. Раніше бізнес-центр належав Манолію Плексію. Чоловік узяв кредит під заставу майна, але розрахуватися так і не зміг. Згодом право вимагати борг перекупили опоненти підприємця, а через деякий час переоформили на себе і майно, яке було в іпотеці. А нині, кажуть, прийшли забрати своє. І орендарів, мовляв, не впустять, поки ті не підпишуть із ними нові договори. Ми роздали образці, номер телефона юриста, і вони можуть укласти новий договір з нами. Ціна не буде ні підніматися, ні знижатися. Представники нових власників кажуть, мають право на такі дії, адже, мовляв, є відповідне рішення суду. Є рішення суду. Ну а як ж? На право власності. У нас є вон ці бумаги на руках. Як ви думаєте, ми просто так би прийшли сюди? Ну дайте рішення суду. Покажіть, якщо є рішення суду. Рішення суду, якщо є, покажіть, будь ласка. Коли ж приїхала слідчо-оперативна група, виявилося, що жодного рішення суду представників нового власника немає. Отже, ми подивилися, як відбувалося захоплення
такого великого об'єкту по вулиці Хотинській. Скажіть, будь ласка, а що це за особи? Можливо, ви їх назвете напряму. Хто це захватив? Це ж, наскільки я розумію, фізична особа, яка стала кредитором по кредитних правовідносинах, валютного кредиту. Як це можливо? Яким чином це відбулося? В двох словах поясніть, будь ласка, про нового вашого кредитора, відповідно, нового опонента. Чи це, може, старий опонент, який одівся тільки в іншу одяг, тобто він був вашим опонентом завжди, але після того, як він зміг викупити за копійки борг на так званих публічних торгах Прозоро, які зовсім не Прозоро, він почав у вас в такий спосіб забирати майно, забирати ваш бізнес через призму викуплення кредитного портфелю. Отже, хто це такий є? І більш конкретно розкажіть про цю ситуацію з цією особою. То, що там по документах, то фігурують зовсім підставні особи. За цим криється та сама група людей, які на Буковині ще в 90-х роках займалися кримінальним і різним незаконними діями. Над цими людьми є ті, які цим всім керують. Це великі поставлені владники і також силових структур, полковники і навіть генерали, які або основники, або сьогодні діючі, які працюють у схемі. Є, вони написали там, чисто людину підставили з мершинців. Це просто яка людина, якої ніхто навіть не бачив ні в судах, ні в якихось зустрічах, ні інше. А зовсім за іншим стоять інші люди. Це є схеми, як незаконно вони збагачуються за рахунок іншого правового нажитого майна. Для глядачів хотів уточнити, коли було викуплено кредитний портфель на торгах Прозоро Манолія Васильовича, жодний із реєстраторів в Чернівцях не хотів братися за те, щоб новому кредитору перереєструвати право власності на Євробут. Разом з тим знайшовся кельменецький реєстратор, який вчинив ці реєстраційні дії і перереєстрував на фізичну особу нібито за заборгованості по кредитному договору цей об'єкт, який називається Євробут. Хотів би звернути увагу, що 11.09.2018 року Верховний суд, Велика палата Верховного суду України прийняла чітке рішення про те, що такі дії не можуть мати місця і, відповідно, закон і право на стороні Манолія Васильовича. Більше того, 1054 стаття Цивільного кодексу передбачає, що в кредитних правовідносинах є тільки фінансові структури. Це може бути або факторингова компанія, або банк, або інша фінансова установа. В даному випадку кредитний портфель, валютний кредитний портфель викупила фізична особа, що взагалі недопустимо з точки зору нашого законодавства. Разом з тим, це не завадило їм заволодіти в такий спосіб надзвичайно важливим об'єктом стратегічним і позбавити Манолія Васильовича всього того, що він нажив, як ви вже бачили по наших сюжетах, непосильним трудом. Нам відомо про те, що Манолій Васильович пробував звертатися в різні інстанції. Одна із них – це до наших співгромадян, наших українців за кордоном, зокрема, до Канади. Я би хотів зараз зробити включення на прямий зв'язок із студією Емму Турес, яка є виконавчим директором Канадсько-Української торгової палати. Доброго дня, пані Емма. Ви в ефірі авторської програми «Темрява боїться світла». Ми вас вітаємо. Вітання. Пані Емма, як довго ви знаєте нашого гостя в студії Манолія Васильовича? І що можете сказати про вашу співпрацю із ним? Справа в тому, що Канадсько-Українська торгова палата – це членська організація, і компанія «Євробут» є членом Канадсько-Української торгової палати – з 2012 року пан Манолій брав участь
і в наших форумах в Канаді, і в дуже багатьох заводах. Тому ми знайомі досить довго. Тільки нам відомо, що із журналістського розслідування, яке ми провели щодо пана Манолі, взагалі він втратив бізнес, втратив багато майна через ті протиправні дії, які чинились і далі продовжуються чинитися на Буковині, як тільки було можливо, щоб йому захистили, допомогли діаспору, НАБУ і так далі. А разом з тим ефективним стало звернення до наших українців в Канаді, в тому числі до торгово-промислової палати. Розкажіть про це більш докладніше, пані Ема. Захист прав власності взагалі і верховенство права є безперечною передумовою залучення інвестицій, збереження і зростання. І це наша позиція, і Канада в цьому завжди є дуже-дуже принциповою. Тому ми не побоялися звернутися до Кабінету міністрів, і до Міністерства юстиції для того, щоб розібратися в цій ситуації. На жаль, часом через суспільні стосунки, що складаються на місцях, дуже важко, або вони гальмують прийняття правосудних рішень. Тому втручання з Києва часом необхідне, щоб прискорити розгляд справ, щоб справи розглядалися на підставі закону, а не на підставі тих стосунків, що склалися в окремому місті чи регіоні. Саме тому ми написали відповідні листи і попросили розібратися в цій справі. Я дуже сподіваюся, що це трохи допомогло для того, щоб відновити справедливість. У мене виникає ще одне питання, пані Ема. В розмові з Манолієм Васильовичем ми говорили про те, що був у нього хороший проєкт, який він планував запустити на Буковині, і про який він говорив на міжнародному форумі в Канаді. Пан Манолій розказав про те, що канадська сторона сказала, якщо б цей проєкт був в Івано-Франківській області чи Львівській, то вони би його з задоволенням профінансували. Разом з тим вони сказали, вибачте, ми в Чернівецьку область вкладати не будемо наші кошти. У мене виникає питання, чому така недовіра до Буковини і чому саме канадська сторона ставить такі якісь пріоритети, наприклад, що може кошти піти, можуть піти до Івано-Франківщини чи Львівщини, а от Буковина – ні. Ну, це вже питання до децентралізації, і я вже згадала систему суспільних зв'язків, що складається в окремих регіонах. Це може бути і місто, це може бути село, де всі дуже пов'язані між собою, і тут можуть відігравати свою роль так само і етнічні зв'язки. Ми знаємо, що Буковина більше пов'язана з Румунією, і тому там є певні люди, які підтримують один одного, і часом так, як в цьому випадку, вирішити якесь складне питання без того, щоб не було втручання оцих суспільних зв'язків, майже неможливо. Тому дійсно канадці трошечки, так знаєте, проявили таку обережність в прийнятті інвестиційних рішень. Але про це питання я знаю набагато менше. Дякую, пані Ема, за цікаву розмову, за хороший коментар. До побачення. Я хотів би трошки уточнити щодо мого питання, яке я задав пані Емі. Дійсно, ви знаєте, Буковина – це досить специфічний регіон, в якому десь, напевно, 1/4 громадян являються і громадянами Румунії. І про це чомусь досить мовчать. З одної сторони, можливо, це добре для тих громадян, бо вони виїжджають за кордон, не маючи проблем, але з другої сторони складається досить непроста і неординарна ситуація на тому регіоні. І я хотів би ще звернути увагу, в рамках журналістського розслідування, яке ми провели, виникло ряд таких цікавих питань. В Буковині чомусь свій бізнес втрачають в основному особи, які є українцями. І
в дивний і такий непростий спосіб це робиться. Шантажом, різними компроматами тощо. Ну, звичайно, ви можете не коментувати це, що я тільки що сказав, але якщо вам щось свідомо з цього приводу, я би хотів пояснити, хотів би у вас почути пояснення, чи це дійсно так, і чи під такі жорна, які ви попали, попадають тільки українці, чи насправді це і стосується там румунів, які там живуть, молдаван тощо. Ну, то, що я особисто попав у це під такі жорна, то, що я проукраїнський, підтримав українські різні фестивалі, концерти, студію «Водограй», і українську мову, український мистецький напрямок. Це багатьом не подобалося, тому що керівний склад дуже багато пройшли людей, які не підтримують українського напрямку. І навіть можна сказати таки більше, навіть сепаратистський настрій багато на Україні, більше половина людей з таким настроєм. І тому нам, проукраїнцям, досить складно. І явно спостерігається більше як 10 років, як явно український бізнес з Буковини просто виживають. Виживають різними – силовими, правовими, кримінальними, підставними. А інші, вони набирають хід. І на сьогоднішній день багато легше. Вони в Києві, в Харкові, Дніпропетровську, в Тернополі, у Львові, з Чернівець виїжджають, там вони живуть і процвітають, бізнес розвивається. А на Буковині дуже складно, тому що там явно ці фактори досить зловживають, тому що у правоохоронні і контролюючі органи пройшло багато тих молдавського румунського населення, або ті, які продалися їм, або на них мають якісь дуже компромати. Також і той кримінальний світ, який їм допомагає, воно кришується зверху великими керівниками, чиновниками. А це ні для кого не секрет, що якщо вони не можуть силовим таким, вони включають кримінальні різні схеми залякування тих самих юристів, залякування клієнтів, залякування партнерів. І цим самим вони роблять дискомфортну ситуацію для українського бізнесу у цьому краї. Пане, я так добре, як так, вникнув в вашу ситуацію. Дивлюся, 700 судів, це аж, знаєте, слово, цифра така велика, що, здається, як це все можна пережити. Більше того, всяких різних наїздів, захоплень і так далі. Скажіть мені, будь ласка, звідки ви берете сили боротися з цим всім? І ви зараз досить оптимістично говорите про це все. Ви ж 12 років у битві. Ну, скажімо так, що, напевне, десь підтримує мене та коріння мого глибокого роду, які тягнеться. Друге сторони, більше 12 років тримаюся постійно по монастирях, по святих землях. Я вірю у силу Божу. Це все є тимчасове, і люди, які роблять всі гадості і інші, вони рано чи пізно прийдеться їм свої розплата. Тому це мені дає от таку підтримку, от таку віру, що воно все поміняється, все зміниться, і на Україні настане світло, і на Україні буде перспектива. І люди, які від цього масово виїжджають, вони побачать, що на Україні краще, і почнуть вертатися далі на Україну. Мені неодноразово пропонували виїхати віці з України, чи в Канаду, чи в іншу країну. І в мене були, і друзі запрошували. Але кажу, якщо я вже не витримую і уїду, тоді хто вже може лишитися на Україні? Лише кримінал і влада, і депутати. Розуміло. Ще хотів би звернути увагу наших глядачів на те, що ми не всі ті факти, які є у цьому складному журналістському розслідуванні Манолія Васильовича, показали і говорили. Манолій Васильович попросив не говорити про те, як з допомогою його дружини пробували його взяти, які різні підстави робили капкани, щоб він туди попав, для того, щоб потім його шантажувати. Інші методи, які використовувалися для того, щоб він все-таки здався,
віддав свій бізнес, віддав ті об'єкти, які все-таки віджали з допомогою вже кредитних правовідносин. Ми ще хотіли би зараз вам запропонувати один сюжет, в якому показано один із способів, ще раз повторюю, їх було багато, ми тільки один із способів, який зафіксував репортер, про те, коли Манолій Васильович виграв ряд судів в Вищому спеціалізованому суді, і після того почали впливати на його юристів, а також, зокрема, що зробили з його автомобілем, і який знак кинули, і щоб він все-таки задумався, що пора припиняти цю боротьбу. Отже, дивимось сюжет. Сьогодні вранці до підприємця Манолія Плаксія надійшов телефонний дзвінок, у якому йому повідомили, що невідомі скоїли напад на його автомобіль, пробили шини, розбили вікно, а на водійському сидінні знаходиться похоронний вінок. Не знаю, з якою оці цілю певні люди у такий великий перший тиждень Великого посту зробили такі які чорні задуми, чи то залякування, чи якісь інші, а це мені не зрозуміло. Тому я, а хто би це не зробив, але всі ми ходимо під Богом, всі ми, як кажуть люди, від Бога, і повинні розуміти, що за свої вчинки треба думати і прийдеться відповідати. Нагадую всім тим, кого зацікавила ця тема, що буквально недавно ми зняли хороший сюжет, в якому розповідається про те, які проходять сюди пана Манолія, як Феміда, зокрема, Чернівецький апеляційний суд розглядав справу, як він їх вирішує. Хотів би також звернути увагу про те, що нам відомо, що один із головних суддів Чернівецької області попався на капкан так званих отих людей, які за цим стоять, і сьогодні він фактично танцює під їхню дудку із-за того компромату, який вони на нього мають. Ми, звичайно, не будемо називати, але нам ці факти відомі. Більше того, ми мусимо продовжувати далі цю справу, і в майбутніх передачах, можливо, навіть і на слідуючий тиждень, якщо в цьому буде потреба, будемо далі продовжувати цю справу контролювати. Також надіємось на те, що все-таки здоровий глузд, а особливо втручання кесаря, тобто правоохоронних органів, інших органів, які зобов'язані поставити крапку в цій великій боротьбі, в цьому спруті з буковинським відтінком італіанського походження, ми маємо поставити крапку. На цій оптимістичній ноті, і ноті того всього, що все-таки світло повинно перемогти темряву, бо так воно вже давно перемогло її, і що треба боротися до кінця, і тільки той, хто витримає до кінця, той і перемагає, ми хотіли б закінчити нашу передачу. Манолій Васильович, ми вдячні за участь в нашій програмі. Ми надіємося, що з Божою допомогою ви переборете той спрут, який діє проти вас, ті всі перешкоди, особливо те, що сьогодні твориться на Буковині. Вам успіхів, натхнення і Божого благословення. Дякую, що запросили. І віримо в Україну. Ми прощаємося з вами на всього-навсього на тиждень. Зустрічаємося рівно через тиждень у цій студії. До побачення.